Коли з'явиться тепло в оселях одеситів, вирішить погода. Якщо середньодобова температура протримається на рівні 8 градусів впродовж 3 днів, міські котельні почнуть подачу тепла. А поки що теплотраси й котельні перевіряють і готують до експлуатації. Першими через 3-4 дні тепло отримають школи, дитсадки та лікарні. Усі інші відповідно до заявок і з урахуванням температурного режиму. Питання забезпечення теплом центру міста зараз представники з банкрутів. Тілої ТЕЦ вирішують у Києві. Должны сегодня получить договора, насколько они меня заверили, что договора в принципе уже подписаны, они подходят, визируют и забирают эти договора с тем, чтобы иметь основания для заключения и получения номинации на отпуск тепловой энергии с зоны ТЕЦ. Не залишаться без тепла й мешканці на вулиці Мечнікова, де зараз триває ремонт. Загалом комунальники ліквідували 1200 поломок.